Зараз перед вами виступить Павличенко Оксана Михайлівна, вчитель вищої категорії, вчитель методист Харківської гімназії номер 144, співавтор підручників переможців всеукраїнського конкурсу. Доброго дня, шановні колеги! Я вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до нашого вебінару. І сьогодні ми проведемо вебінар українською мовою, тому що мені доведеться цитувати документи. Але я гадаю, що це не буде великою проблемою для вас, тому що минулі семінари ми проводили англійською мовою. І сьогодні ми з вами поговоримо про компетентність підхід у вивченні англійської мови у початкових класах. Я хочу нагадати вам, що всі матеріали до цього вебінару взяті з нашого підручника для загальноосвітніх навчальних закладів «Стартап» для 4 класу. По-перше, я хотіла б, щоб ви дали знати, чи ви вперше, чи не вперше присутні на вебінарах на моїх. Якщо ви вперше на вебінарі, будь ласка, поставте один плюсик. Якщо ви не вперше, будь ласка, поставте два плюсики. Або ви можете поставити цифру 1 або 2, 1, якщо вперше, 2, я буду вважати, що ви вже не вперше присутні на наших вебінарах. І я також дуже хочу вас попросити, щоб ви, якщо ви працюєте з нашим підручником, обов'язково написали свої відгуки. Нам дуже цікаво знати, чи легко вам працюється з нашим підручником, чи корисним ви вважаєте його для учнів. Можливо, у вас є якісь зауваження, можливо, у вас є якісь побажання. Ми дуже ретельно перечитаємо чат, і ми будемо враховувати ваші враження і ваші думки в нашій подальшій роботі. Отже, сьогодні ми поговоримо про компетентність підхід у вивченні англійської мови у початкових класах. Чому саме ця тема? Ми з вами чекаємо змін у сфері освіти, і ці зміни нас дуже хвилюють. По-перше, тому що вони будуть впливати на нашу з вами роботу. А по-друге, і я вважаю, що це найважливіше, вони будуть впливати на наших майбутніх учнів і на те, якими вони виростуть і наскільки успішними вони будуть у своєму майбутньому житті. Тому я хочу процитувати програми з іноземних мов 2017 року. Чому саме важливо спрямувати нашу роботу на те, щоб учням було цікаво вивчати іноземну мову? У початковій школі важливо зацікавити учнів вивченням іноземної мови, викликати в них позитивне ставлення до предмета, вмотивувати необхідність і значущість володіння іноземною мовою як неповторним засобом міжкультурного спілкування. Я вважаю, що ви найкраще за інших розумієте те, наскільки зараз в нашому сучасному світі важливе знання іноземних мов. І не тільки для того, щоб спілкуватися за допомогою інтернету, не тільки щоб подорожувати, а наші учні мають вміти шукати інформацію на різних мовах, розуміти її. На початковому етапі вивчення іноземної мови дуже важливо зацікавити дітей і підтримувати той інтерес до середньої і до старшої школи, щоб вони мали змогу вдосконалювати свої знання і володіння іноземною мовою. Провідним засобом реалізації вказаної мети є компетентність підхід до організації навчання у загальноосвітній школі на основі ключових компетентностей як результату навчання.
Ми дуже багато чуємо про компетентність, підхід, про компетентності. І ось сьогодні спробуємо з вами розібратись, що це таке і чому це так важливо для наших майбутніх і сучасних учнів. Державний стандарт початкової освіти ґрунтується на засадах особистісно зорієнтованого і компетентнісного підходів, що відповідає сучасним вимогам суспільства. Так, ми це дуже добре розуміємо. Актуальними завданнями є опанування ключових компетентностей, що передбачають особистісно-соціальний та інтелектуальний розвиток учнів. Життєві компетентності учнів формуються на основі міжпредметних зв'язків та є інтегрованим результатом предметних і міжпредметних компетенцій. Отже, ми з вами сьогодні трошки далі будемо розбиратися в деталях, що мається на увазі і що саме ми з вами можемо запропонувати, які методи, підходи у навчанні учнів в молодшій школі, щоб дотримуватись сучасних вимог до навчання. Отже, які ключові компетентності виділяються? Це такі, як уміння вчитися, ініціативність і підприємливість, екологічна грамотність і здорове життя, соціальна та громадянська компетентності, які можуть формуватися відразу засобами усіх навчальних предметів і є метапредметними. Відокремлення в навчальних програмах таких інтегрованих змістових ліній, як екологічна безпека та сталий розвиток, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека, підприємливість та фінансова грамотність, спрямовані на формування в учнів здатності застосовувати знання і уміння з різних предметів у реальних життєвих ситуаціях. Ну, ми з вами зрозуміємо, що англійська мова, як і інша іноземна мова будь-яка, дійсно впливають на наше з вами життя і вимагають від нас уміння вирішувати різноманітні життєві проблеми. Отже, наші учні мають бути готовими не тільки до життя у школі, але і за її межами. Що ж таке освітня компетенція? Це рівень розвитку особистості учня, що пов'язано з якісним опануванням змісту освіти. І зараз ми спробуємо з'ясувати, в чому ж полягають особливості навчання учнів в молодшій школі. Що полюбляють діти в молодшій школі? Звичайно, це гратися і, звичайно, спілкуватися. Якщо ви працюєте у початкових класах, а я гадаю, що ви працюєте, бо приєднались до нашого вебінару, ви знаєте, що учні, якщо в них щось запитати, то потім дуже важко їх зупинити. Вони намагаються розповісти якомога більше і в деталях, і навіть те, чого і не треба розповідати теж. Отже, вони дуже вимагають до себе уваги, і вони дуже раді, коли ми їх слухаємо. Вони полюбляють спілкуватися, і, звичайно, вони люблять гратися. Отже, пріоритетом це є орієнтація на комунікативно спрямоване навчання учнів іншомовного спілкування, а також пошук таких видів діяльності на уроці, які були б ефективним інструментом у вивченні іноземної мови молодшими школярами. Тобто, вибачте, це комунікативно-ігровий метод навчання. І зараз ми перейдемо безпосередньо до якихось більш цікавих, більш практичних ідей. Як я вже сказала, матеріали для вебінару сьогодні взято з підручника «Англійська мова Start-up» для учнів 4 класу. Якщо ви вже працюєте з нашим підручником, будь ласка, напишіть свої відгуки. Якщо ви ще не працюєте і не знаєте нічого про наш підручник, я гадаю, вам буде цікаво познайомитись з його змістом.
Також хочу відзначити, що наш підручник є переможцем всеукраїнського конкурсу підручників у 2015 році, і він рекомендован до використання в школах. Ви бачите зараз номер і дату наказу. І на цьому слайді ми з вами маємо змогу познайомитись саме з ключовими компетентностями, які прописані у чинній програмі з іноземних мов. Хочу відзначити, що компетентності складаються з двох складових – це уміння і ставлення. Уміння – це саме те, що учні мають уміти робити, ну і ставлення, як вони відносяться до цього. Отже, перша ключова компетентність – це спілкування державною і рідною у разі відмінності мовами. Ця компетентність вимагає від учнів уміння використовувати українознавчий компонент в усіх видах мовленнєвої діяльності, а також засобами іноземної мови популяризувати Україну, українську мову, культуру і традиції. Ставлення – це гордість за Україну, її мову та культуру, розуміння потреби популяризувати Україну у світі засобами іноземних мов і готовність до міжкультурного діалогу. Оскільки наші учні вчаться в початковій школі, то, звичайно, перше, що ми маємо їх навчити, це вітатись, знайомитись, розповідати про себе. Ну і вже в четвертому класі вони мають не тільки вміти розповідати про себе, але ще й розповідати про свою країну та про місто або містечко, де вони живуть. Я хочу запропонувати вашій увазі сторінку нашого підручника. Це другий розділ, і називається він «We live in Ukraine». Отже, якщо «We live in Ukraine», значить цей розділ повністю присвячений нашій країні, і він навчає дітей і знайомитись, і вітатись, і розповідати про себе, і, звичайно, розповідати про своїх друзів, і також про ті місця, де вони живуть. Хочу звернути вашу увагу на п'яту вправу. Це чант, який допоможе учням запам'ятати кліше для того, щоб вони мали змогу розповідати про своїх друзів та про міста, де вони живуть. Зараз ви матимете змогу почути цей чант, але перед тим, як ви почуєте, я скажу, що якщо ви не знаєте, то до нашого підручнику записан аудіодиск і записан він носіями мови. Ми пишаємося цим фактом, і якщо ви не використовуєте цей аудіодиск у вашій роботі, ви зможете наприкінці нашого вебінару побачити контакти і подзвонити, і замовити або дізнатись, як цей диск можна купити. А зараз, будь ласка, ви матимете змогу послухати цей чант. Будь ласка, поставте аудіозапис. Lesson 2. 1. Listen and repeat. City, town, village, quiet, noisy. 5. Listen and chant. My friends live in Odessa. My friends live in Lviv. My friends live in Kharkiv. And in short, Kiev. I am Ukrainian. Ukraine is my land. My country is beautiful. You're welcome, my friend. Lesson 2. 1. Listen and repeat. Отже, ви почули аудіозапис? Мене чути? Мене чути?
Ви почули аудіозапис. Це чант. Ви знаєте, вони зараз дуже популярні, і їх можна співати, вимовляти, промовляти навіть без музики. Але таким чином діти навчаються розповідати про себе, про своїх друзів. Наступна вправа, яку ви зараз бачите на слайді, шоста вправа, подає інформацію про різні міста України, як великі, так і не дуже великі, навіть маленькі, з певною інформацією для того, щоб діти навчались розповідати, що це за місто, скільки там людей живе, порівнювати і так далі. І наступний слайд, ви зараз бачите його, це продовження саме того уроку, який був на попередньому слайді. І тут ви бачите, що у нашому підручнику до кожного завдання подані приклади, як саме складати речення, як саме використовувати інформацію, як саме вживати різноманітні структури. Наступна компетентність – це математична. Учні мають вміти розв'язувати комунікативні та навчальні проблеми і застосовувати логіко-математичний інтелект. Ставлення – це готовність до пошуку різноманітних способів розв'язання комунікативних і навчальних проблем. Які вправи пропонуються в нашому підручнику? Зараз ви побачите, це приклад, сьома вправа, це розгадування шифрованої загадки. І після того, як діти розгадали цю загадку, вони мають ще й складати речення за зразком. Це також урок з розділу «We live in Ukraine». І тут учні вчаться розповідати про своїх друзів, звідки вони, яка в них адреса і так далі. І про себе також. Такі завдання взагалі дітям дуже цікаві, бо вони вимагають певних розумових зусиль, і це дуже незвичайно. Наступний слайд показує основні компетентності у природничих науках і технологіях. І ця компетентність вимагає від учнів уміння описувати іноземною мовою природні явища, аналізувати та оцінювати їх роль у життєдіяльності людини. Ну і ставлення – це інтерес до природи та почуття відповідальності за її збереження. Хочу сказати, якщо ви знаєте наш підручник, то там дуже багато матеріалу для того, щоб формувати цю компетентність. А саме у нас є розділ «Our Beautiful World». І не тільки. І ось перед вами сторінка підручника, і ви можете побачити, що тут є завдання для того, щоб діти навчались розповідати про погоду, звичайно, як природне явище, і про своє ставлення до певної погоди. Як я вже казала, після кожного завдання у нас подано приклади для того, щоб діти мали змогу за зразком навчитись складати діалоги і потім використовувати будь-яку інформацію для того, щоб змінювати ці діалоги за своєю потребою. І тим самим ми формуємо не тільки компетентність, яку я зараз озвучила на попередньому слайді, ви побачили, але ще ми формуємо комунікативні вміння, а це, звичайно, необхідно в першу чергу для того, щоб спілкуватись з людьми з інших країн. Ось ви бачите приклад уроку «Our Beautiful World», де подано слова,
і малюнки. Вони описують тварин, і ви можете побачити, що тут і подані назви місць, де живуть тварини. Знову таки приклади, як складати речення. І друга вправа, я хочу звернути вашу увагу на те, що тут подано такі слова, як hunt, to hunt, to save. Тобто ми вже навчаємо учнів не тільки описувати тварин, не тільки розповідати про погоду, але й висловлювати своє ставлення до того, чи варто полювати на тварин, чи краще їх зберігати. Отже, для того, щоб спілкуватись на цю тему, в першу чергу необхідно знати слова, за допомогою яких висловлювати свої думки. Ми, звичайно, в нашому підручнику намагались подати такі слова для того, щоб діти відповідно до свого віку могли висловлювати своє ставлення до природи і навколишнього світу, вчились це робити. Звичайно, що яскраві фото і цікаві завдання допомагають привернути увагу до уроків і до процесу навчання, і вони викликають жвавий інтерес. І ось ви бачите ще одну сторінку підручника. Перше завдання – це необхідно сказати, де живуть тварини. Але його також можна використовувати і для гри. Наприклад, загадувати і описувати тваринку, не називаючи її, або сказати, в якому місці вона живе. Інші учні мають відгадати, що це саме за тваринка. І друга вправа – це пісня. Ви знаєте, що діти 4 класу, вони ще не зовсім, не завжди уважні. І для того, щоб привернути їх увагу до уроку, необхідно змінювати види діяльності. Пісні для цього, пісні та ігри дуже корисні. І ось ви бачите, що у нас є пісня, і знову таки ви матимете змогу зараз її прослухати. І ви слухаєте, а я прошу вас не тільки ставити плюсики, а будь ласка, пишіть ваші враження від підручника, чи знаєте ви про нього, чи не знаєте, і, можливо, яку б ще інформацію у подальших вебінарах ви хотіли б про нього почути. Будь ласка, аудіозапис. Lesson 8. 2. Listen and sing. When trees are white and forests are white because they are covered with snow, it's good to be out of doors and play. Oh, I love it so. When trees are green and forests are green and grass is green and long, it's good to walk in the forest alone and listen to a little bird's song. 4. Listen and point. 1. This animal is big. Седок. It lives in the sea. It can swim very well. Отже, ми можемо продовжувати. Дякую. Можливо, у вас є питання? Пишіть, будь ласка, в чаті. А ми переходимо до наступного слайду. І наступна компетентність – це інформаційно-цифрова. Вона вимагає від учнів вміння вивчати іноземну мову з використанням спеціальних програмних засобів, ігор і соціальних мереж. І застосовувати ІКТ відповідно до поставлених завдань. І ставлення – це готовність дотримуватись мережевого етикету.
На мою думку, видавництво «Ранок» є лідером в Україні з цього питання, тому що якщо ви зайдете на сайт видавництва, ви побачите, що на сайті розміщено додаткові завдання до кожного уроку нашого підручника. І приклад таких завдань ви зараз побачите. Для того, щоб виконувати ці завдання, учні можуть самостійно зайти на сайт, або вчитель може створити віртуальний клас і зареєструвати учнів, відстежувати їх успіхи, які саме завдання подано на сайті. Це невеличкі тести, діти мають виконувати їх за обмежений час, який рахується системою, а наприкінці тесту вони можуть побачити свої бали, кількість балів. Кількість балів – це кількість правильних відповідей, вибачте. І таким чином вони вчаться опановувати інтернет, вони вчаться розуміти інформацію, і вони застосовують її до своїх потреб. І, звичайно, це перший крок для того, щоб освоїти мережевий етикет. Такі завдання у нас є до кожного уроку. Саме зараз ви можете побачити завдання до розділу одного з уроків розділу «We live in Ukraine». І ось завдання до розділу «Our Beautiful World» – інтерактивний тест. А також, окрім того, що завдання подані до кожного уроку, наприкінці кожного розділу є вікторина. Учні також виконують завдання вікторини і отримують результат. Вони можуть побачити цей результат, він є об'єктивний, тому що і не вчитель, і не мама, і не тато перевіряють, як діти виконали завдання, а система. І це досить нескладно зробити. Якщо ви не знаєте про завдання на сайті видавництва «Ранок», будь ласка, заходьте. Я гадаю, що і вам буде цікаво ознайомитись з ними. І якщо ви скажете дітям про ці завдання, дітям також буде цікаво. А у мене прохання до вас, шановні колеги, якщо ви знаєте і якщо ваші учні виконують такі завдання, напишіть нам, будь ласка, ваші враження. Що ви гадаєте, наскільки це корисно, наскільки це цікаво? Будь ласка, пишіть нам. Так. Наступна ключова компетентність – це уміння вчитися упродовж життя. А вона вимагає уміння самостійно працювати з підручником, шукати нову інформацію з різних джерел та критично її оцінювати, організовувати свій час і навчальний простір і оцінювати власні навчальні досягнення. Повертаючись до завдань на сайті видавництва «Ранок», ви бачите, що ці дві компетентності дуже пов'язані між собою, тому що заходячи на сайт, виконуючи завдання, діти вже вчаться самостійно працювати з інформацією з іншого джерела, а не тільки з підручника. І також вони вчаться критично її оцінювати, коли вони бачать свої результати наприкінці виконання тестів. А також вони вчаться організовувати свій час, бо завдання необхідно виконати за обмежений час, і це привчає дітей швидше працювати з інформацією. Ну і, звичайно, оцінювати власні навчальні досягнення їм допомагає система, коли вони побачать свої результати. Але це ще не всі можливості нашого підручника. А саме, я хочу... А так, ставлення, вибачте, я не сказала вам про ставлення, ви можете прочитати, що це впевненість у спілкуванні іноземною мовою, подолання власних мовних бар'єрів, наполегливість і внутрішня мотивація та впевненість в успіху. А саме зараз я хочу перейти ще до
одного нюансу нашого підручника. Подивіться, будь ласка, на цю сторінку. І внизу на сторінці, наприкінці кожного уроку, у нас подано рубрику «Зараз я можу». Навіщо це потрібно? По-перше, дуже, на нашу думку, корисна річ, тому що коли вчитель готується до уроку, він може перечитати, чого мають учні досягти наприкінці вивчення кожного уроку. Потім учні дома також перечитують те, чого вони мають навчитись. І відповідаючи чесно самі собі, вони мають навчатися розуміти, чи достатньо успішні вони були, вивчаючи цей урок, чи все вони добре пам'ятають, чи, можливо, необхідно щось повторити, якісь завдання перечитати, щось зробити ще раз. І також це допомога для батьків, щоб і батьки також мали розуміти, чого повинні вміти робити їх діти. Отже, такі рубрики у нас подано наприкінці кожного уроку. Ще ми з вами знаємо, що коли розділ закінчується, ми маємо щось повторити, підбити якісь підсумки і так далі. Зазвичай вчителі дають самостійні роботи, тести, контрольні роботи і так далі. Але ми пропонуємо ось таке повторення у вигляді гри. Ви, можливо, якщо ви відвідували вже наші вебінари, ви бачили приклади таких ігор. Якщо у вас є наш підручник, можливо, ви використовуєте ці ігри на уроках. І також, будь ласка, напишіть, якщо ви вважаєте ці ігри корисними і цікавими. Поділіться вашою думкою, які з ігор найбільш вдалі. Можливо, у вас є якісь пропозиції. Нам також буде дуже цікаво і почути, і прочитати, дізнатися від вас. Принцип гри дуже простий. Ви поділяєте своїх учнів або на невеличкі групи, або вони можуть виконувати це завдання в парах і кидають кубики, пересувають фішки і відповідають на різні питання, які охоплюють інформацію з усього розділу. Таким чином учні вчаться контролювати власні знання, оцінювати свої досягнення і критично ставитись до своїх результатів. І ми привчаємо їх розуміти, чи все вони гарно вміють, чи все вони добре пам'ятають, чи, можливо, щось треба повторити, до якогось уроку повернутись, можливо, нам щось треба учням ще раз пояснити. Отже, і час проходить із користю, і не сумно. Ще один приклад такої гри, але вже з іншого розділу. Там, де ми навчаємо учнів правильно організовувати свій вільний час. Так. І наступна компетентність – це ініціативність і підприємливість. Вона вимагає уміння ініціювати усну, писемну, зокрема онлайн взаємодію іноземною мовою для розв'язання конкретної життєвої ситуації. І ставлення – це дотримання етичної поведінки під час розв'язання життєвих ситуацій, комунікабельність та ініціативність і креативність. Хочу сказати, що для цього в нашому підручнику подано також дуже багато матеріалів, різноманітних. По-перше,
По-перше, ми знайомимо учнів з правилами написання особистих листів. Так, вони ще в четвертому класі, лише вони ще не вміють писати великі листи, але вони мають розуміти і мають привчатись до правильної структури листів. Вони на прикладі вправи другої, яку ви зараз бачите, поступово звикають до того, що листи поділяються на привітання, на вступну частину, основну частину. І обов'язково наприкінці ми маємо прощатись і ставити свій підпис. Таким чином, читаючи тексти у вигляді особистих листів, діти поступово запам'ятовують, як правильно їх писати. А ви знаєте, що це вміння і знання необхідно у середній і старшій школах, бо коли діти доходять до 11 класу, вони готуються до складання незалежного оцінювання, і одним із завдань незалежного оцінювання це є написання листів, в тому числі і особистих. Таким чином ми поступово навчаємо дітей спілкуванню. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що в нашому підручнику подано дуже багато діалогів на різні теми. І діти, складаючи діалоги, навчаються вирішувати свої повсякденні проблеми. Зараз ви можете побачити другу вправу на сторінці підручника. Це рольова гра розв'язання конкретної життєвої ситуації, а саме це спілкування у магазині між продавцем та покупцем. І оскільки це рольова гра, ви можете побачити ссылку на пояснення. Пояснення до кожної гри нашого підручника подано у додаткових матеріалах. Там написано інструктаж, так, як грати, інструкції, і також ви можете використовувати ігри, ви можете використовувати ідеї або інформацію про ці ігри і так далі, для того, щоб організувати власні уроки. Ще хочу звернути вашу увагу на четверту вправу цієї сторінки – це проєктна робота. Наприкінці, знову таки, кожного розділу ми пропонуємо учням виконати певну проєктну роботу з теми. І вважаємо, що це також дуже корисно, бо діти і малюють, і щось пишуть. А найголовніше, вони вчаться розповідати, тобто вирішувати різноманітні життєві ситуації у майбутньому житті. Так. Ну, зараз ви можете побачити ще один приклад мовленнєвих ігор. Так, можна використовувати і п'яту вправу як мовленнєву гру для того, щоб вчити знайомитись дітей друг з другом, тобто розвивати їх комунікативні навички. А також подивіться на шосту вправу, знову таки це мовленнєва гра, де учні вчаться використовувати інформацію, складати діалоги і спілкуватись друг з другом. В нашому підручнику взагалі дуже багато ігор і завдань, які сприяють розвитку мовленнєвих навичок учнів і вчать їх спілкуватись. Так. Наступна компетентність – це соціальна та громадянська. Вона вимагає вміння формулювати власну позицію, співпрацювати з іншими на результат, спілкуючись іноземною мовою, і вимагає ставлення такого, як толерантність у спілкуванні з іншими. На мою думку, що найкращий спосіб для того, щоб сформувати цю компетентність, це саме приймати участь у іграх. Так, звичайно, у нас вже був вебінар, присвячений іграм, і я вже казала, що це не так просто привчити дітей грати, вони не відразу розуміють, що треба робити, але якщо це робити регулярно, діти звикають до ігор і вони сприймають це дуже добре,
А саме під час гри вони вчаться спілкуватись один з одним, допомагати один одному для того, щоб отримати якомога кращий результат. І вони вчаться підтримувати один одного, бути доброзичливими. Якщо діти вміють спілкуватись друг з другом у класі, то, звичайно, і поза межами школи вони будуть вміти спілкуватися з іншими людьми. І що, на мою думку, найважливіше, це буде спілкування у доброзичливому руслі. Ви бачите сторінку підручника, знову-таки це розділ «We live in Ukraine». І як гра може допомогти дітям розвивати вміння спілкуватись та знайомитись, а також співпрацювати? П'ята вправа – це гра інтерв'ю. Інструкції до виконання цієї гри так подано у наших додаткових матеріалах. Ви побачите трошки пізніше ці інструкції, але тут діти мають працювати у групах по 5-6 учнів, і вони мають виконувати завдання, тобто один опитує інших дітей, і для цього необхідно вміти і толерантно ставитись один до одного, і вміти підтримувати один одного для того, щоб отримати кращий результат, для того, щоб виконати необхідне завдання. Ось ви бачите пояснення до ігор в наших додаткових матеріалах, а саме тут подано пояснення до гри інтерв'ю і матеріал для того, щоб ми з вами, вчителі, могли зробити картки, не вигадувати нічого, а взяти вже готові ідеї. Ви також можете створити свої власні ігри. Так, ще одна гра, приклад для командної гри, це вправа сьома. Гра називається «Кумедні речення». На мою думку, вона є корисною не тільки тому, що діти вчаться вживати вищі та найвищі ступені порівняння прикметників, але й тому, що складаючи речення з карток, які пропонує вчитель, вони можуть отримати звичайні собі речення, а можуть отримати кумедні речення. І дуже розумно, на мою думку, коли діти вчаться не ображатися, а сприймати ситуацію з почуттям гумору. Я гадаю, що це почуття гумору також в майбутньому буде їм дуже добре допомагати. І знову таки приклад гри, яку можна грати в парах та невеличких командах. Ну, ви вже знаєте, як грати в такі ігри, ви вже бачили приклади. Отже, для того, щоб діти вміли співпрацювати, дуже гарні завдання – це ігри. Так. Наступна компетентність – це обізнаність та самовираження у сфері культури. Вона вимагає вміння висловлювати іноземною мовою власні почуття, переживання і судження. І ставлення – це усвідомлення цінності культури для людини і суспільства, і повага до багатства і розмаїття культур. Я гадаю, що вчителі іноземної мови найкраще за інших розуміють, що вивчаючи мову іншої країни, ми також вивчаємо і культуру тих людей, які там живуть. І, звичайно, ми вчимося і поважати їх культуру, і цінувати свою власну культуру. Для того, щоб діти мали змогу познайомитись з традиціями і культурою Великої Британії, ми розмістили у підручнику два розділи. Це весняні свята та зимові свята, де подано матеріал, як люди святкують весняні і зимові свята в Україні, у Великій Британії, традиції святкування і не тільки.
Зараз ви бачите гру традиції, де учні вчаться розповідати про відмінності і особистості святкування Різдва в Україні та Великій Британії. Вони мають складати речення, використовувати все, що вони навчились протягом розділу «Merry Christmas and the Happy New Year». І також ми пропонуємо дітям виконати проєктну роботу, щоб вони обрали улюблене свято або Christmas, або New Year, і приготували якийсь малюнок, розповіли про святкування, про традиції святкування, про те, що їм більше подобається і так далі. Так. Але в нашому підручнику подано не тільки факти про якісь традиції в Великій Британії, Україні. Ось, наприклад, текст April Fool's Day. Він знайомить про традиції святкування 1 квітня не тільки у Великій Британії, але й, наприклад, у Франції, у Шотландії або в Іспанії. Я гадаю, що деякі факти будуть цікаві не тільки дітям, але й їх батькам і навіть нам з вами. Знову таки ви можете побачити сторінку з уроку, який знайомить дітей з традиціями святкування Великодня у Великій Британії. Коли учні розуміють, чим відрізняються свята і шляхи святкування у нас в Україні та в інших країнах, вони вчаться розповідати про це, порівнювати, їм цікаво. І таким чином вони привчаються шанувати культуру і свою, і інших країн, цінувати її. А це уроки повторення, сторінка, яка пропонує знову таки гру. Бачите, в нашому підручнику дуже багато ігор, вони різноманітні, вони розраховані і на роботу в парах, і в маленьких групах, і усім класом. Отже, гра свята, де діти мають обрати улюблене весняне свято, або, можливо, і не весняне, але й зимове також, розповісти про нього, але не називаючи це свято. Інші діти мають відгадати, що ж саме за свято це. І знову таки проєктна робота, де учні, як учні виконують і вчаться розповідати про традиції свого народу і не тільки свого народу. Ви зараз бачите приклад інтерактивного завдання якраз з теми свята. І учні виконують ці завдання, відповідають на питання, знову таки отримують певну кількість балів, пересвідчуються у тому, чи добре, чи не дуже добре вони знають матеріал з розділу. І наступна компетентність – це екологічна грамотність і здорове життя. Вона вимагає вміння пропагувати здоровий спосіб життя засобами іноземної мови. Ну і ставлення – це сприймання природи як цілісної системи, готовність обговорювати питання, пов'язані зі збереженням навколишнього середовища, відповідальне ставлення до власного здоров'я та безпеки. Ви вже мали змогу побачити слайди там, де подано матеріал для того, щоб привчати людей сприймати природу як цілісну систему, прагнути зберігати її, навчатися розповідати про неї. Так, у нас дуже багато такого матеріалу підручнику, але я хочу звернути увагу на те, що у нас є матеріал, який пропагує здоровий спосіб життя. Це лише одна сторінка. Тобто не одна сторінка, буде ще одна сторінка, але це лише один урок, який вчить дітей розповідати про свої уподобання під час зимових канікул. Також у нас є уроки, які вчать дітей розповідати про різноманітні види діяльності влітку. Ну, для того, щоб вони привчалися не тільки проводити час за комп'ютером, але й для того, щоб вони росли активними і здоровими.
мовами, звичайно, також. Ви бачите, що тут подано слова і словосполучення для того, щоб діти мали змогу пригадати їх, вивчити нові слова, словосполучення і вміли складати речення з ними, щоб розповідати про те, як вони проводять свій вільний час. І це наступна сторінка того ж самого уроку, де запропоновано ще більше завдань, ще більше ідей і знову таки гра, і для того, щоб діти навчались складати діалоги, розвивали свої комунікативні здібності, і щоб їм було, звичайно, цікаво. Так, ну і як я вже казала, і як ви вже мали змогу побачити, у нас багато розповідається і про оточуючий світ, про нашу планету, про тварин, які живуть на нашій планеті. Ось саме це завдання можна використовувати для того, щоб навчати дітей розповідати про тварин, описувати їх, розповідати, що вони вміють робити. А також можна використовувати знову таки для гри, описувати тварину, не називаючи її, а інші учні можуть догадуватись, вгадувати, що це саме за тварина. Так. Оскільки ми вже розглянули всі компетентності, і ви побачили, які можна використовувати вправи для того, щоб формувати ці компетентності, я хотіла б привернути вашу увагу до того, що у нас є не тільки підручник, а до підручника також створено робочий зошит. Ви маєте змогу зараз побачити обгортку. Ось ви маєте змогу побачити вправи, приклади вправ, які подано. І якщо ви використовуєте цей робочий зошит з вашими учнями, будь ласка, напишіть ваші відгуки. Також буде дуже цікаво. Ми намагались підібрати вправи до кожного уроку, які відповідають і лексичному, і граматичному наповненню уроку, для того, щоб діти мали змогу краще запам'ятати слова, вивчені протягом уроку, і застосовувати їх на письмі, і складати діалоги, і вчитися розмовляти, і писати, і спілкуватися. Також у нас розроблено тестовий зошит. Якщо, знову таки, ви не знаєте, що цей зошит існує, так, він є, його надруковано. Будь ласка, дізнавайтесь, як його придбати і користуйтесь ним. В цьому зошиті подано тести до кожного розділу і у двох варіантах. Я гадаю, що вам, шановні колеги, буде зручно користуватись цим тестовим зошитом. Ось як зараз ви бачите, як знову таки виглядає приклад тестового завдання. Варіант перший, варіант другий. Так. І якщо ви користуєтесь вже цим зошитом, будь ласка, напишіть нам, що ви гадаєте, ваша думка, чи зручно, чи корисно вам використовувати зошит під час роботи в класі. Також ви, мабуть, вже знаєте, якщо не знаєте, то зараз дізнаєтесь, що до підручника надруковано книгу для вчителя. Ось як виглядає ця книга в розгорнутому вигляді. Тобто всередині розміщено сторінки підручника, а по боках подано, описано всі етапи сучасного уроку, все від привітання до домашнього завдання. Також тут ви можете знайти інструкції до виконання різноманітних завдань, цікаві ідеї до проведення фізкульт-хвилинок і ще більше ігор.
Ну і звичайно, ми надрукували календарне планування для того, щоб ви, шановні колеги, не витрачали свій час на складання календарного планування на початку навчального року, а щоб ви витратили свій час для приємного спілкування з родиною або на себе коханих. Так, отже, є календарне планування, ви можете користуватись ним. Якщо придбаєте його. І саме це завершення нашого вебінару. Будь ласка, пишіть, чи було корисно, чи було цікаво. А зараз ви бачите контакти нашого бренд-менеджера Світлани Губарєвої. Ви можете зателефонувати, дізнатись про продукцію видавництва «Ранок», саме про наш підручник та всі компоненти до нього. І можете дізнатись, як замовити, де купити, і інша інформація, якою ви цікавитесь. Так, і знову таки ви бачите посилання, контакти, як придбати продукцію видавництва «Ранок». Я не розумію, я не можу читати чат, і я не можу відповідати знову таки на питання. Я не знаю, чому це так. Але якщо у вас були питання, можливо, ви вже отримали відповіді від нашої Світи. Я дуже була рада спілкуватися з нами. Будь ласка, пишіть ваші враження і пишіть, про що ще ви хотіли б дізнатися у майбутніх вебінарах. Дуже дякую вам за увагу. Вітаю усіх нарешті з весною. І я сподіваюся на те, що ми з вами ще зустрінемося в ефірі. Отже, всього вам найкращого, гарного вечора. Дякую.